9 ранку на годиннику, час новин на телеканалі «Київ». Мої вітання. У столиці зберігається снігова погода, а «Укргідрометцентр» попереджає про ожеледицю на дорогах. Пішоходів та водіїв закликають бути обережними для уникнення травматизму. Напередодні комунальники обробляли протиожеледними засобами тротуари та дороги, аби також прибирали підходи до надземних та пішохідних переходів. Для прибирання снігу залучили майже 400 одиниць спецтехніки та 500 комунальників. І ще з досвіду за ситуаціями на в'їздах до столиці та заторами у середмісті стежать наші журналістки Ольга Кисилевич та Вікторія Кисельова. Вони з нами на прямому зв'язку. Дівчата, вітаю вас. Розкажіть, де нині перебуваєте і як там рухаються автівки? Доброго ранку, Вадима, доброго ранку, Вікторія, доброго ранку, наші глядачі. Ми зараз продовжуємо слідкувати за ситуацією на в'їзд в Києві з Броварського контрольно-пропускного пункту. Фури рухаються вільно, їх кількість збільшилась загалом, як і всього машинопотоку до столиці. Дороги гарно, дуже розчищені, так щедро оброблені піскосоляною сумішею. Комунальники постаралися на славу. Що ще хотіла додати, що на дану годину заторів на в'їзд та виїзд з Києва немає, а зараз хочу передати слово своїй колезі Вікторії Кисельовій, яка слідкує за ситуацією на дорогах у столиці. Вітаю, Віко, тобі слово. Так, добрий день, колеги, добрий день, Олю, Вадиме, шановні телеглядачі. Зараз ми вже перемістилися із проспекта Степана Бандер на Володимирський узвіз. Хочу сказати, що затори вже стали більшими, адже настала така година пік, коли всі прямують на роботу. І є така вже закономірність, що робота знаходиться не поруч з домом, а навпаки. Тобто, саме на Володимирському узвозі сюди прямують із Московського мосту, Гаванського мосту, Оболоння, Троє, Єщини, Виноградара, і тому тут таке велике скупчення машин. Хочу сказати, що затори є як і в центр міста, як і в іншу сторону. Ще є така проблемка, от саме на Володимирському узвозі, що вона йде під гірку, а так як на вулиці бачите сніг, невеличкий мороз, на дорозі ожеледиться, і трішки водіям, напевно, складно, особливо тим, у кого не механізований автомобіль, не автомат, коробка передач, так, а механізована, тобто трішки складно. Там вже на Європейській площі ближче також невеличкі затори, оскільки туди з'їжджаються з різних напрямків, з Грушевського, з Володимирського узвозу, з Паркової алеї, всі якраз прямують у центр міста. Також хочу сказати, що наразі найбільші затори на проспекті Перемоги і на Південному мосту. Закликаю водіїв бути обережнішими, оскільки йде сніг, і це трошки заважає так їхати, треба бути уважнішими, і також звертайте увагу на ожеледиці. Будьте обачними, тому що дорога справді трішки слизька. На цьому все, студія. Дівчата, дякую вам за інформацію. Гарного вам дня. І про ситуацію на дорогах столиці розповіли нам Ольга Кисилевич та Вікторія Кисельова. Маємо втрати на передовій. Двоє наших захисників загинули від ворожого вогню минулої доби. Російські найманці здійснили понад два десятки обстрілів наших позицій. Застосовували важкі міномети, БМП, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. На ранок окупанти двічі відкривали вогонь в районі Гнутового на Маріупольському напрямку. Євросоюз продовжує економічні санкції проти Росії іще на півроку. Рішення одностайно ухвалили глави держав та урядів ЄС на засіданні Європейської ради у Брюсселі. Як зазначив у Твіттері голова ЄР Дональд Туск, санкції продовжені з огляду на нульовий прогрес в імплементації Мінських угод. А президент України у Брюсселі передав генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу список з прізвищами російських військових, котрі були задіяні в агресії проти українських кораблів. Петро Порошенко наголосив, Росія не має права утримувати українських воїнів, і це підтверджено Женевською конвенцією. Президент закликав НАТО посилити постійну присутність у Чорному морі, щоб запобігти подальшому загостренню ситуації та пильнувати безпеку в регіоні. Україна, своєю чергою, підтримує запуск моніторингу повітряного та морського простору місію НАТО. Росія не помічає, що вона є учасником, не учасником, а агресором по відношенню до України.
і в зв'язку з незаконною анексією Криму, і в зв'язку з незаконною агресією проти нашої держави на Сході, і в зв'язку з актом агресії, яка відбулася в нейтральних водах Чорного моря. Томос про автокефалію предстоятелю Української помісної православної церкви вручать у Константинополі 6 січня. Таку дату озвучив керівник інформаційного відділу УПЦ КП архієпископ Євстратій Зоря. За його словами, саме 6 січня у Константинополі має бути звершена божественна літургія співслужіння Вселенського патріарха та предстоятеля помісної церкви, якого оберуть цієї суботи на об'єднавчому соборі. Після літургії і вручать Томос. Головний фінансовий документ столиці затверджено. Бюджет Києва на 2019 рік складе понад 57 мільярдів гривень. Після доопрацювання документа депутати збільшили як доходи, так і видатки. Видаткова частина зросла, зокрема, на фінансування житлово-комунальної сфери, освіти, транспортної інфраструктури та спорту. Загалом на майже 847 мільйонів гривень. Додали 70 мільйонів гривень на культуру та мистецтво. Дохідну частину збільшили спершу на 300 мільйонів гривень, а потім ще на 260 мільйонів. Кошти, зокрема, спрямують на будівництво метро на Виноградар. Надходження очікують з різних джерел. 630 мільйонів передбачено на Подільсько-Воскресенський мостовий перехід. І з врахуванням сьогоднішнього рішення Київради 760 мільйонів передбачено на будівництво метро на Виноградар. 1,467 мільйонів гривень буде профінансовано в дорожнє господарство міста Києва. Із них орієнтовно 774 мільйони на саме капітальний ремонт. Решта на реконструкцію та на будівництво нових. Запрацює проєкт парковок, і також від паркування ми очікуємо виведення з тіні всіх нічні парковки, також днівні парковки. Зможемо отримати приблизно песимістичний варіант – це 300 мільйонів гривень. Якщо у нас буде все добре, до кінця року може навіть до півмільярда. Тобто у нас потенціал достатньо високий. Сьогодні в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Людей, котрі ціною власного життя та здоров'я змогли здолати страшну трагедію 20-го століття. У ці хвилини має розпочатись церемонія покладання квітів до пам'ятного знаку воїнам Чорнобиля та меморіального кургану героям Чорнобиля. За подією стежить Оксана Цибуля, вона з нами на прямому зв'язку. Оксана, вітаю тебе. Чи багато людей прийшло на вшанування? Вітаю, студія. Отже, покладання квітів ще не почалося, але людей зібралося уже біля входу до пам'ятників, кілька десятків. Навіть також прийшли журналісти, прийшли чиновники з КМДА. Але сам захід має початися, говорили, приблизно десь о 9:20. Всі чекають, і ми також встигли вже поспілкуватися з ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Вони говорили про те, що для них цей день дуже знаковий. Вони прийшли поспілкуватися одне з одним, а також вшанувати пам'ять своїх товаришів. Також зазначу, що 14 грудня – це є символічна дата, оскільки саме цього дня було завершено будівництво саркофагу над четвертим енергоблоком ЧАЕС. Наразі в мене вся інформація, студія. Оксана, дякую тобі за включення. Оксана Цибуля про вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Пілотний проект харчування школярів продовжують запроваджувати у столиці. У Печерському районі Києва вже в другій школі запрацювало мультипрофільне харчування, якщо простіше – шведський стіл. Діти обирають те, що їм подобається, а не те, що їм дають. І що сьогодні будеш їсти? Я буду сьогодні їсти гречку та м'ясо. А що найбільше любиш? Найбільше я люблю цей борщ. А що це? Це суп з цивцельками. Щоб я голодний звідси виходив, такого, звичайно, не буває. Я люблю їсти те, що в мене в тарілці. Це зрази з м'ясом і картоплю пюре. Картошку вони дуже сильно люблять, макарони і філе грилі. Це у них найлюбіше. Тобто ми просто навіть не встигаємо на це готувати. А
багато готується, так? Да, дуже багато готується. Тобто в день ми готуємо тільки на фуршети мінімум 20 кілограм картошки, тому що діти її з'їдають. І зараз віднайшли можливість якраз такий пілотний проект запустити в спеціалізованій школі номер 47 імені Макаренка. Харчується школа, розрахована на 830 діток. Харчується перший, четвертий клас, це 435 дітей. Це за кошти місцевого бюджету, це безкоштовно. Вартість такого сніданку для нашого міста коштує 14 гривень 81 копійку. Це все, що ми встигли підготувати на цю мить. Наступний випуск СТН о 13:00. Тоді зустрінемось. Гарного всім дня!